Od нас зарізали цю лікарню. Ось кількість онкохворих по Голованському районі станом на 10.01.18 року. Це ледве досталося. Значить, що виходить? Загальна кількість населення, а, це Семетрія Голованська, 30 тисяч населення. Семетрія Побузьке, 139 хворих. Щас, минуточку. Голованськ, 84. Два рази менше. Капітанка. Час, 20. Яка больницю тогда сюда перенесу? Капітанка 29, а таке саме село, як Межирічка, 15. Два рази. І лікарні треба. Понімаєте, вони проговорилися, де вже були, на якісь сесічки. Та в нас і був якийсь план, щоб зробити цю районну лікарню по Буському. Та, було таке. Та ні, не буде, кажуть. О, а вони аж там всі спідскочили. Район залишається. Ні, ну дивіться, ми говоримо, опять же, про щось для цього. Що для цього треба, щоб ми заінтересували капітан? Ініціатори, які, щоб робили з капітаном? А от ініціативна група капітанки Тамара Івановна. Ну, от які кроки вони повинні робити? А їх за 3 роки навіть не зареєстрували. Ну, от, скажімо так, Тамара Івановна може розказати. У них постійно тут бумаги нет. Тимур, ми не говоримо про те, що було. Що для того треба? Дивіться, саме у мене було предложення создати общу ініціативну групу капітанки і побути. І таке, щоб вони кожен день туди приходили. Такого не може бути. Ні. Ініціативна група реєструється за місцем жительства. Там повинно бути прописано, де проводилися збори, тобто на цьому місці в селі повинні проводити збори, жителі села там повинні бути, тут там все... Як депутатів беруть людей в капітан? Значить, дивіться сюди. Згідно закону України, стаття 16.17, там сказано, що членам ініціативної групи, чому було відмовлено капітанки, я ж теж знаю це. Чому? Тому що сказали, що в ініціативну групу входить депутат районної ради і депутат селищної ради. Сільської, так? Да, сільської ради. А згідно закону України, стаття 16.17, частина 2, там сказано, що членом ініціативної групи не може бути член виконавчого комітету. Тобто, ні депутат районної ради, ні депутат сільської ради, він не є членом виконавчого комітету. Все, вони повинні були зареєструвати. Чому вони не хочуть реєструвати? Тому що оця ініціативна група, вибачте за вираження, вона буде як гость в одному місці. Вони не дадуть тоді їм покій. Не вона реєструється. Вони повинні були в селищній раді, а ми в постсовєті. Ну, ініціативна група. Давайте, от перший план. Давайте, все, це багато балакання. Пункт перший. Ви знати, точно встановити, коли останній термін, що ще можна створювати ці групи? Значить, Віталій, дивіться. Бо ж перед виборами. У 2020 році дійсно будуть вибори до... жовтні місяці, так? Жовтні місяці. Це чергові. Повинні бути чергові вибори до органів місцевого самоврядування. Тобто сільські, селищні, міські ради, районні і обласні ради. Значить, відповідно того, що на сьогоднішній момент вже близько 50% України перейшли в об'єднані територіальні громади, якщо ця цифра, так як розказують зараз і представники, і науковці, і Мінсоцполітики, і Мінрегіонполітики, і децентралізація, якщо ця цифра тільки перевалить за 55%, значить тоді будуть внесені зміни в закон України про добровільне об'єднання громад. Слово «добровільне» буде вилучене з даного закону. І відповідно тих перспективних планів, які є, воно все буде поділено. На сьогоднішній день вибори до об'єднаних територіальних громад проводяться 2 рази в рік. Тобто навесні і восени. Зараз іде проблема, ви всі бачите в засобах масової інформації, в цьому є велика проблема, що ЦВК не може назначити вибори більш ніж 100 ОТГ, які чекають на вибори зараз, ось на жовтень місяць. Тобто вибори скасували. І непризначений термін. Тобто, можливо, це буде в листопаді, можливо, це буде в грудні. Тобто, що ніхто топтом не знає. На сьогоднішній день, якщо це різко, скажімо так, ну, такими словами, якщо ми зараз скрепко візьмемося і швидко це візьмемося, ми можемо спіти ще в грудень. Грудень. А, якщо в грудні, так. Ну, це треба робити 25 годин в сутки. Якщо ні, у нас шанс пройти на березень місяць. На березень місяць пройти. Але не забувайте і треба брати до уваги те, що 2019 рік – це рік виборів. Це президентські вибори і це парламентські вибори. Тому процес децентралізації він може бути або повністю заторможений, або заполітизований, або куплений. Або приєднаний до цих виборів.
Тут третього. Так про це розказують. І в області ми були на останньому семінарі. Всі казали, вам в запаски треба входити в 19 рік. Вам краще було встигнути в 18. Тому що зараз кожна політична сила, кожен представник почне працювати. Я вам просто наведу приклад. Соколівська ОТГ під Кіровоградом, вони виходили на вибори в грудні місяці. І процес так, то, ну, там була теж в них дуже багато проблем, так як Соколовка це йде пригород Кіровограда, це зараз Кропивницької. Це. В них було 20 кандидатів на голову ОТГ. І той кандидат, який йшов, ну, лідером в цій предвиборчій гонці, він йшов. 8 кандидатів були з такою самою фамілією. 8. З усієї України познайшли однофамільців. От я знаю, що Людмила Вдимна, ну не будемо, я не пам'ятаю фамілії, щоб не збрехати. Ну, обрано вряд, Запорожець, так? От йшло Запорожець Людмил, 8 чоловік. Для того, щоб запутати населення, розірвати голоса, щоб пройшов технічний кандидат. Це таке було, ми дивилися, ми були там, вона показувала сама, що таке було. Тобто це, ну якби не можна дивитися. Зважаючи на те, що Соколовка лакомий кусочок для Кропивницького, а ми для Алванівського району, то це не виключення, що ми, якщо зайдемо в політичний процес виборів, і в 19-му році ми можемо просто... Павлович, ви як обізнана людина вже в цій роботі. Що ви посоветуєте робити? Значить, от який перший крок має бути? Для... Самий перший крок – це узаконити ініціативну групу капітанки. І, ну, так нетрадиційно скажемо, кожен тиждень писати одні ті самі письма, щоб зібрати сходку, провести обговорення по процесу децентралізації і надати відповіді. Ми, як селищна рада, ми готові хоч кожен місяць і хоч кожен тиждень давати нові запрошення. Останнє запрошення було, зараз, якщо я взяв це, в 2018 році, по-моєму, не помниш, Олегович, коли ти возив? В травні? По-моєму, в травні місяці ми давали останнє запрошення. Остання була у нас, якраз перед тим, як Голованівськ мав дати нам свій запрос, ми знали, що він прийде до нас. Ми розсилали його опять повторно по селам. Відповіді нам так і не надійшло. І не буде. Нам потрібно. Це є порушенням, ви зрозумієте одне, це є порушенням закону України про звернення громадян. Якщо ініціативна група буде офіційно зареєстрована і буде звертатися офіційно в сільську раду з метою, вони мають право, в них в статуті буде це все прописано. І є, Ніколай Іванович, ми віддали в п'ятницю зали Леонідна, ми віддали всі документи, весь алгоритм, що треба робити. Ми все розпечатали, тільки треба просто його, ну, заповнити. І... Хто буде займатися ініціативою? Внести це все і віддавати це все. Ми з своєї сторони, щоб там не пишуть, що нічого селищна рада не робить, ви поміть правильно. Ми не маємо права влазити зараз далі в ці процеси. Тому ми нічого не робимо. Ви дивіться, в мене ось за 3 роки, і це не всі ще папки, що я встиг взяти з цими документами, що ми робили. Нам ніжа відкрито ще сходити і цим займатися. Мене запросили на сесію, на сходку в Липовеньки. Я не пам'ятаю, Олегович тоді не їздив. Руслан тоді Петрович Лавренюк. Мене запросили в вівторок на 10-ту годину на сходку в Липовеньки. Понеділок в 4 часа приходить телефонограма, вівторок на 10-ту годину до голови адміністрації на нараду. На нараду поїхав секретар, я приїжджаю в Липовеньку. Вони приїжджають такими глазами, а ти чого сюди приїхав? Тебе ж визвали, ти не должен тут бути. І всі знають, що тебе визвали. Всі знають, що я там не должен бути, розумієте? Тобто нам не можна, як органам місцевого самоврядування, зараз світитися і так. Запрошують, так, офіційне є запрошення, от тоді від депутата районної ради, мене офіційно запросили, я приїхав на сходку, пожалуйста, мене офіційно запросили. Я не маю права більше так робити. А люди, да, ви маєте право піднімати і це питання, тому що в нас закон написано об'єднання громад. Тобто громада вирішує це все. Не голова, не депутати, не районні депутати. Це вирішує громада. Громада вирішила. Я взяв тоді на себе ризик, да, в 2015 році я взяв на себе ініціативу, я взяв ризик, я вирішив за всю громаду, що да, ми будемо створювати Побузьку громаду. Дивіться, Павлович, ти маєш право згідно закону. Ініціативну групу капітанки може входити тільки мешканці тільки капітанки. Жителі капітанки. Тільки жителі капітанки. І які не входять до складу виконавчої влади. Цю ініціативну групу. Ну, є Зоя Громич, є Зіноділа Болгаренко. Чого це ви так це саме? Воно чоловік сидить до того і роботи. Зоя Громич, капітанська. Тамара Івановна все працювала, багато роботи зробила. Тамара Івановна є, що ж ви так це? Можна? Ну. Я хочу вам сказати, ми готові ми готові допомагати всім, чим... Вони не знають, що таке децентралізація. Вони не знають, що таке територіальне об'єднання. Вони не знають нічого, понімаєте? Нам треба наших депутатів. Вікторович, щоб ви їх всіх зібрали і тикнули їм, люди нічого, вони не відомі. Вони тільки знають те, що розказує наш градоначальник.
Тамара Івановна, я все розказую їм слово в слово, і на сходки там, і на сей. Вони, я розумію, але там три душі, які спеціально закрикували, щоб ніхто нічого не... От скажіть, як можна подумати, щоб був один район, одна громада Голованівського? Вони, дивіться, вже скільки років пройшло, так? Да? Вони ні дороги нема, ні автобуса нема, нічого нема. Радше вони стремляться зробити то для людей, що зробити. Дивіться, лікарі. Ви говорите, 9 очільників, 9 представників, капітан, є які... Депутати. Депутати, так, депутати. 12. Це дуже багато. Це відчуття, якщо взяти себе... Этого не було ще 2 неділі назад. Ні, я не за це говорю. Я говорю за те, що таке відчуття, якщо взяти себе поставити на місце капітанських депутатів, то як давка якась проїсходить. З одної сторони з Голованівська, з другої сторони з Побужжя, правильно? Да. Яка загальна думка? От представник є з депутатського корпусу капітанської ради. От якщо вже от прям поставлять нас перед виборами... Нема тут депутатів капітанської ради. Інтативна група. От поставлять нас перед вибором, то ми підемо вже до Побузька. Да. Говорять так, да. Правильно? І Зіна Єлінічна так говорить. Зіна Єлінічна, якщо вона не проти. Тільки вони просто не розуміють, бо тільки все, кому? Що їх перед ніхто не буде. Хто ж сказав, що... Лучше побуже, чем голова. Я пропоную, можливо, з ними поспілкуватись трішки на другу тему. Давайте разом внесемо зміни в перспективний план, щоб коли дойде до того часу, коли будуть вибори, коли назначать уже, там, скажуть, не добровільні об'єднання, а вже просто об'єднання, щоб ми знали, що вони вже з нами об'єднаються в будь-якому випадку. Що в нас є перспективний план, де Капітанка і Побузьке – це одна об'єднана громада. Провести в цьому напрямку. Ну там, вверху зареєстровано. Не давити на них, а сказати, от ви ж самі говорять, що ми підемо до селища, в крайньому випадку ми підемо до селища. Ми не хочемо з Голованівського, бо нам там мінус. Вони це розуміють, більшість депутатів це розуміють. Можливо, деякі вагаються, я спілкувався з кожним депутатом. Капітанським абсолютно з кожним іде один раз. І велика кількість їх там, чоловіка 4, вони, ну от ви розумієте, люди бояться, що ось там у нас є час, ми подумаємо. Якісь такі аргументи, їх як і немає, але вони якби є. Чого ми певні? Давайте працювати в тому напрямку, що ми внесемо зміни в перспективний план, а далі будемо спілкуватися. Ну, вже не буде такого, що раз їх об'єднали, просто не спитавши. Вони ж цього не розуміють. Можливо, хтось розуміє, хтось ні. Хтось говорить, що та це не може бути, як це без нашої згоди. Та згода вже є перспективний план. Згода вже є. Треба це донести. Згоди, нам треба себе згоди нема. Написали, що вона є. Це ще питання. Там документи з Кіровграда передадуть. На підставі яких запит громадський був зроблений, да, на підставі яких запитів були внесені зміни до перспективного плану. І з архіву документи достануть і їх дадуть, щоб вони в нас були, щоб ми бачили. Це якби окремо. Я просто кажу, що давайте не давити, давайте зробимо зміни, на цьому зосередимось. Зміни в перспективний план. Кіровоград що сказав? Кіровоград сказав, нам без різниці. Буде там одна громада, чи буде один район, яке йде туди надходження, воно таке буде йти. Просто так буде два райони, так буде один район, області немає різниці. Там буде Голованівський один район, одна громада, чи дві громади. Ті податки, які повинні піти в область, вони підуть в область. Вони не проти. Якщо капітанка дасть згоду на те, щоб просто внести зміни в перспективний план, на майбутнє зробити крок, ну, це буде виграшно і для нас, і для них. Попереднє погодження, Сася, хоча б попереднє погодження. Просто на розробку перспективного плану. Просимо, як капітанські депутати, внести зміни до перспективного плану. Ось Побузька, нехай називається капітанська об'єднана громада. Нехай буде так, що немає різниці. Ну це буде крок, це реальний крок. А давити, бити, ну ми вже два роки говоримо. Богдан Олегович, а хто цей крок должен зробити? Давайте сходимо, ініціюємо депутатів. Давайте переформатируємо Побузьку ініціативну групу. Давайте, ну це як для початку. Там кілька чоловік в цій групі, депутати, які зараз у нас засідають. Тобто вони не мають права бути в цій групі. Я ж цього починав. Депутати мають право бути, мають право бути члени виконкому. Ну вони там і члени виконкому теж. Є. Немає. Так не може бути. Депутати виконком не може бути. Воно є список у